У ці хвилини Печерський райсуд столиці має продовжити обрання запобіжного заходу колишньому начальнику Генштабу Збройних сил Володимиру Замані. Військова прокуратура вимагає для нього арешту на 60 діб. Загалом звинувачення в державній зраді не передбачає іншого запобіжного заходу, наприклад, застави. Затримали Володимира Заману сьогодні вранці. Слідство закидає йому скорочення складу Збройних сил на майже 17 тисяч осіб та розформування понад 70 військових частин. Крім того, екс-начальник Генштабу у 2014 році не привів війська в бойову готовність напередодні російської агресії, нібито знаючи про те, що вона планується. Слідство вважає, що ці дії допомогли Росії захопити Крим. Відомо, що 5 років тому під час Революції Гідності Володимир Замана отримав від тодішнього керівництва держави наказ застосувати силу щодо мітингувальників на Майдані Незалежності. Утім, виконувати його генерал відмовився і написав рапорт про звільнення. На посаді начальника Генштабу Збройних сил він пробув з лютого 2012 по 19 лютого 2014 року. В період перебування на посаді начальником Генерального штабу були розформовані зенітні ракетні дивізіони, на озброєнні яких перебували ЗРК С-300В, 19 авіаційних військових частин, наголошую, авіаційних військових частин і установ, а також 114 бригада тактичної авіації була переформатована з бригади в ескадрилю. Тобто розформування цих військових частин і підрозділів фактично позбавило протиповітряної оборони всю нашу державу.